війна. Ще півроку тому для українців це було лише слово, а сьогодні це реалії сходу нашої країни. Там смерті молодих, кров і страх. Але війна щодня намагається надломити і тих, хто чекає на героїв вдома. Наша репортерка Тетяна Орлова знає, як стати незламними. Олександр Бровинський – доброволець. Пішов захищати країну за покликом серця ще у травні. Чергував на блокпостах у Донецькій області. Зараз лікує фізичні та душевні рани у військовому госпіталі. Коли терористи обстріляли їхній блокпост, отримав контузію та втратив брата-близнюка. В той момент думаєш, куди би скритися, скоріше всього, коли йде обстріл. І ззаді у тебе товариші, їх треба... Прежде всего взять, занять свою позицию, чтобы отбить, допустим, противника, который будет наступать. Знать, что за тобой товарищи, их надо прикрыть. Вот это основное. А все остальное как-то уже отходит на второй план. За словами бійця, там, на війні, він як ніколи сумував за рідними, особливо у хвилини затища. Дома на нього чекає родина та дівчина. Але після лікування Олександр готується повернутися в зону АТО, бо там залишились його друзі. Більшість досить стійко переносили ці, скажімо, тяготи служби і тяготи бойових дій. Ну, але, звичайно, потребували підтримки, потребували зв'язку з домом, з рідними, з близькими. Це для них також вагома підтримка. Потребувало того, що віри в них, що люди знають, що вони цінуються на Україні, що їхня робота, їхня дія, вона буде оцінена державою. Психологи констатують, будь-який конфлікт, а тим паче воєнний – це стресова ситуація. Найбільш вразливі до неї – чоловіки молодше 30 років, особливо, якщо вони не мали досвіду служби. Хворих появляється, іменно, появляється на фоні всіх цих психотечних розладів, появляється загальна слабкість, повишена роздратованість, тривога, неспокійний сон, знижений настрій. Подібні симптоми спостерігаються і в тих, хто чекає на військових вдома. Відсутність точної інформації лише посилює нервозність та неспокій. Чим більше жінка буде знати про те, що відбувається з чоловіком, я не кажу про якісь службові, наприклад, там таємниці чи так далі, якісь подробиці, але чим більше вона буде знати, тим спокійнішою вона буде. Тому що психологічно саме те, чого ми не знаємо, викликає найбільший страх і тривогу. Навіть якщо то інформація якась негативна, але ми її знаємо, ми вже виробляємо якусь стратегію, як її подолати. Рідних, які чекають на своїх чоловіків, психологи закликають підтримувати своїх бійців. Для цього радять в першу чергу самим зберігати спокій, адже доведено, що, наприклад, настрій дружини передається чоловікові. Аби заспокоїти себе у буремні дні, слід частіше спілкуватись з близькими, займатися улюбленими справами та у жодному разі не докоряти чоловікам, що подались захищати батьківщину. Якщо жінка буде говорити про якісь хороші новини сім'ї, якщо вона буде повторювати чоловіку, що він для неї дуже важливий, що вона пишається тим, що він робить, і що він дуже потрібний, що вони дуже чекають, то я думаю, що то буде сприяти саме створенню такого психологічно нормального стану у чоловіків, яким він там дуже-дуже потрібний. Схильні переймати настрій жінок і діти. Аби вберегти їхню нервову систему, психологи радять ділитись своїми почуттями, розмовляти з ними, пояснювати, що відбувається, та обмежити перегляд новин. А ще разом з малечою малювати та писати листи для бійців АТО. Кажуть, ці дрібнички – найкраща підтримка нашим військовим. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».